Мої вітання. У студії Андрій Рудий. Наші предки вірили, якщо на яблучного спаса день теплий, то й осінь такою самою буде. А от яку погоду синоптики передбачають на 19 серпня, дізнаємось просто зараз. Отже, у західних областях очікується переважно ясна погода, без опадів. Середня нічна температура повітря становитиме 19 градусів. У день повітря прогріється до 32. На півночі спостерігатиметься сонячна погода, опадів не передбачається. Нічний мінімум становитиме 16 вище нуля, у денну пору температура повітря коливатиметься в межах 31. Ясну погоду прогнозують над східними областями. Протягом ночі мінімум на термометрах плюс 20, у денні години температура сягне 33 градусів. Не з'явиться жодної хмаринки на небі на півдні нашої країни. Опадів синоптики не прогнозують, у темну пору повітря прогріється до 22 градусів, у день буде в межах 30. На Кримському півострові впродовж сьогодні утримається хмарна та дощова погода. Температура повітря впродовж ночі в середньому 23 градуси із позначкою «плюс». У денні години термометри покажуть плюс 29. У центральних областях очікується переважно ясна погода. Опадів не передбачається. Температура повітря вночі 22 тепла. У день стовпчики термометра показуватимуть в середньому 30 градусів. 19 серпня християни відзначатимуть свято Преображення Господнього, або як його ще називають, яблучний спас. Цього дня зазвичай заведено освячувати яблука та інші фрукти нового врожаю. Звичай нести яблука до храму бере свій початок з давніх часів. Ще одна традиція, яку споконвіку дотримувались на яблучного спаса, готували в цей день пироги, варили компоти та варення. Також у день Преображення Господнього плодами наділяли бідних та вбогих. А далі про погоду. Тож у столиці та області спостерігатиметься сонячна погода. Опадів синоптики не прогнозують. Нічний мінімум становитиме близько 17 градусів, у денну пору повітря прогріється до 31. Вітер північно-східний 3,8 метрів за секунду. І на цьому в мене все. З приємної нагоди бажаю вам гарної погоди!